вчитися, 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 це весело. Вчитися, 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 цікаво. Вчитися, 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 ми любимо. Зранку прокидаємось, біжимо до екрану. Вчитися, це весело. Вчитися, цікаво. Вчитися, ми любимо. Коли з нами вчителька, життя стає яскравим. Вітаю, мене звати пані Ольга. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як художники зображували людей різних соціальних ролей, тобто професій. На попередньому занятті ми дізналися, що реальність кожен сприймає по-своєму. Дякую вам, що поділилися своїми малюнками в групі «Всеукраїнська школа онлайн Пінчук Арт-Центр». Вони чудові. Отже, з наших уроків ми побачили, що мистецтво є територією свободи, де можна говорити про різні речі у різний спосіб. Художник може зобразити Бога або кондукторку, шахтаря або квіткарку, відому артистку або футболіста, поета або самого себе. В скульптурі Огюста Родена «Мислитель» втілено людину, що проживає процес пошуку ідеї, муки творчості і стала символом творчої людини. Більша частина роботи художника відбувається не на полотні, а в його голові. Він наче мандрівник у постійних роздумах та пошуках нових ідей і сюжетів. А ця робота Каспара Давида Фрідріха може дати нам уявлення про те, на що дивиться мислитель. Як виглядає народження ідеї та процес творчості? Вона називається «Мандрівник над морем туману». Звідки прийшла ця людина? Чи далеко їй ще йти? Що вона відчуває, коли дивиться на цей туман? Про що думає? Давайте зараз ми помріємо разом з вами. Отже, творче завдання. Подумайте, ким би ви хотіли стати? Можливо, ви мрієте працювати астрономом, акторкою або скелелазом. Уявімо себе у своїй професії мрії та зробимо малюнок з автопортретом. В дитинстві я хотіла бути водійкою тролейбуса. Тож я намалювала себе за великим кермом та з великою кількістю кнопок, щоб відчиняти та зачиняти двері шановним пасажирам. Отже, я підготувала цей малюнок заздалегідь, намалювала себе олівцем. Зараз ми будемо його розфарбовувати разом з вами. Отже, це я за кермом тролейбусу. Я пам'ятаю, що в моєму дитинстві у водійок тролейбусу були червоні шторки. Тож я зафарбовую шторку в червоний колір. Отже, я почала і завершу після закінчення нашого з вами уроку. Коли ідея та сюжет вже достигли в голові художника, він береться до роботи. Саме у цей момент іспанський художник Дієго Веласкес зобразив себе, а також своїх моделей.
Це портрет іспанського короля і його сім'ї. Художники часто зображували королівські родини та інших заможних людей, які хотіли зберегти пам'ять про себе для майбутніх поколінь. Вони замовляли у художників портрети, щоб підкреслити свій статус. Крім королівських сімей та заможних людей, художники також зображували відомих особистостей. Коли ти знаменитість, не тільки твої пісні, фільми або картини стають відомими усім. Бути знаменитим – це коли кожен знає твоє обличчя, і воно розміщено на обкладинках журналів та сувенірах. Усі цікавляться твоїм особистим життям, хочуть бути схожими на тебе. Знаменитості стають символами масової культури, як бренди, супергерої чи персонажі мультиків. Американський художник Джеф Кунц заявив, що якби він міг перетворитися на когось іншого, то це був би співак Майкл Джексон. Подивіться на скульптуру Майкла Джексона з його домашнім улюбленцем – мавпочкою Bubbles. Скульптурний портрет Майкла Джексона з мавпочкою реалістичний. Жодна деталь одягу та обличчя не залишалася поза увагою художника. А це портрет знаменитої американської акторки Мерелін Монро. Енді Уорхол зробив її трафаретне зображення. Такі ж трафарети ми подекуди бачимо на стінах будівель. Суперзірка Мерелін Монро на роботі Уорхола стала брендом і символом своєї епохи. Отже, тепер переходимо до творчого завдання. Давайте теж попрацюємо з трафаретом. Для цього нам необхідний папір, можна взяти кольоровий або розфарбований, картон, ножиці, олівець. Також можна використовувати канцелярський ніж. Але зверніть увагу, що ним потрібно користуватися дуже обережно. Тож попросіть, будь ласка, допомогти в цьому завданні ваших батьків. Також потрібна фарба, губка або вата. Потрібно намалювати свій автопортрет. Краще всього робити рисунок для трафарету, дивлячись на своє чорно-біле контрастне фото. Ви можете підготувати таке фото на телефоні або на комп'ютері та малювати лише те, що є чорним. У мене є ось така роздрукована фотографія. Після того, як я перемалювала свій автопортрет на картоні і вирізала його, можемо приступати до створення нашої роботи. Накладаємо трафарет на папір і вбиваємо фарбу. Зверніть увагу, що фарба має бути густою. Для тоненьких деталей можна використовувати тоненький пензлик. Я весь час притримую картон для того, щоб трафарет не з'їжджав. Тоді наш малюнок буде чітким. Мій малюнок готовий. Але саме сьогодні наші герої – це лікарі, медсестри та інші медичні працівники. Вони щодня борються, аби зберегти життя нам. Подивіться на роботу Михайла Божія. Це портрет медсестри. Сам Божій часто хворів, тому зустрічався з медиками. В її образі втілено її професію узагальнено, хоча цей портрет написаний з конкретної героїні.
Вона співчутлива, спокійна та охайна. А французький художник Едгар Дега знаменитий тим, що дуже полюбляв малювати балерин. Його захоплювали виразність рухів та краса балетних пачок танцівниць. Як лебеді у хмарах балерини пурхали на сцені. Він намагався вловити їхні швидкі рухи, зобразити граціозні вигини тіл і втілити цей образ на своїх полотнах. Проводячи багато часу на балетних репетиціях, він бачив, як багато праці вкладено в цю бездоганність, легкість та красу. Однак не тільки граціозність і тендітність балерин приваблювала Дега. В інших роботах він змальовував втомлених прасувальниць. Ми бачимо, що вони не одягнені у дорогі сукні, а на обличчях замість посмішки – втома. Одна з них позіхає. Вони тяжко працюють, але незважаючи на те, що вони не на сцені, художник захоплювався красою їхньої праці. Художники милувалися красою повсякденної праці робітників різних професій. Образ людини, яка працює, хоча праця її не така помітна, як праця артистів на сцені або на екранах телевізорів, став популярним серед митців. Ось погляньте на скульптуру бельгійського художника Константена Мен'є. Нагадує мислителя Родена, чи не так? Але це не мислитель, це шахтар. Мен'є одним з перших став присвячувати скульптури таким професіям, як шахтар, землероб, гірняк, професіям, що пов'язані з тяжкою фізичною працею. Образ робітника, що створив Мен'є, це образ гармонійної людини, яка пишається своєю роботою, сильною та гордою. В Радянському Союзі образ трудівника був одним з найголовніших у мистецтві. Художники зображували сталеварів, будівельників, доярок, хліборобів. Такі робітники на картинах художників того часу мають здорове тіло і задоволений вираз обличчя. Їм важко, але вони щасливі. Ця робота української художниці Тетяни Яблонської називається «Хліб». Але ми не бачимо хліба. Ми бачимо, як завзято працюють робітниці для того, аби зібрати зерно, яке перемелють на борошно, з якого пекарі спечуть хліб. Робітниці на цій картині мали бути взірцем, щоб надихати до важкої праці робітників усієї великої країни. Це були часи, коли перед художниками стояла чітка задача – створювати позитивний образ для наслідування. Окрім робітників, героями картин художників стають спортсмени. Спорт був улюбленою темою для Олександра Дейнеки. Цим вони дуже подібні з Енгаром Дега, який зображував балерин. Тільки на відміну від Дега, він зображував спортсменок та спортсменів. Захоплювався їхньою самовідданістю, цілеспрямованістю, красою та силою тіла. Погляньте, цей воротар ніби супермен, злетів над землею і намагається не дати м'ячу потрапити до воріт. А сучасний український художник Олексій Сай зображує героїв нашого часу – офісних працівників. Ось подивіться, я маю в руці декілька офісних працівників. Це олов'яні фігурки, які художник сам розфарбовує. А ось ще не розфарбована фігурка. Офісні працівники мають свої інструменти для роботи. Це комп'ютери та офісна техніка. В офісах працюють бухгалтери, юристи, менеджери проєктів, рекламісти, дизайнери та ще багато-багато хто. Їхня робота пов'язана з вимогами щодо одягу, тому вони всі в костюмах. Вони працюють в офісах, проводять ділові зустрічі в конференц-залах і багато працюють, аби побудувати успішну кар'єру. А тепер творче завдання. Пропоную всім перевтілитися в модельєра та розробити костюм для своєї майбутньої професії. Може, для вашої роботи необхідна велика кількість кишень? Можливо, ви працюєте на дорозі або на небезпечному виробництві і одяг має бути яскравого кольору? Чи ваша діяльність пов'язана із театром і вам необхідні костюми саме для вашого персонажу? А може ви мрієте ходити до офісу, але у костюмах супергероїв?
Я вирішила зобразити костюм для вчителя. Ось так виглядає мій вчитель. Тож сьогодні ми поринули у світ професій. Побачили, як художники зображували людей з дуже різними життєвими шляхами. Усі ці професії дуже потрібні і важливі. А найкраща професія для людини та, яку вона сама для себе обирає. Головне на роботі – бути собою. Чекаю із нетерпінням ваші ескізи одягу, трафаретні автопортрети та, звісно, малюнок професії вашої мрії. Це був наш останній урок з мистецтва. Але це не привід припиняти займатися творчістю. У світі мистецтва є ще багато всього цікавого, а життя здатне надихати нас щодня. Дуже вам дякую за те, що провели цей час разом зі мною.